І зафіксовано приліт у центральній частині Харкова. Попередньо ракета С-300. Інформація про руйнування та постраждалих наразі уточнюється. Відомо зараз вже про трьох постраждалих – 54-річна жінка та два чоловіки – 51 та 55 років. Жінку було госпіталізовано із осколковими пораненнями. Чоловікам допомогу надали прямо на місці. Голова ОВА повідомляє, Олег Синігубов. Мер Харкова Ігор Терехов вже підтвердив про приліт двох ворожих ракет С-300 по центру Харкова. Влучання у Київському районі міста. Відомо про пожежу на одному з житлових будинків. На місці потрапляння ракет вже працює МНС, розбирають завали та проводять пошукову операцію.